Ситуація на фронті складна, а Зеленський думає про заміну Залужного і зміну напрямку керівництва країною. Про це президент України повідомив у великому інтерв'ю національному італійському телеканалу «Рей». Це питання, що стосується людей, які повинні очолити країну. Однозначно потрібне перезавантаження, новий початок. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну багатьох державних керівників, а не тільки в одному секторі, як от військо. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінимо одну людину, сказав Володимир Зеленський. Згодом українські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що президент Володимир Зеленський міркує про те, щоб змінити не лише головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, а й начальника Генерального штабу ЗСУ Сергія Шапталу. Окрім кадрових змін, Зеленський розповів і про ситуацію на фронті. На думку президента України, ситуація там зайшла у глухий кут. Все через затримки в обладнанні. Гарант наголошує, що Україна воює з терористами, які мають одну з найбільших армій у світі. Збройним силам України не вистачає боєприпасів. Крім цього, потрібні сучасні технічні засоби, аби змінити ситуацію у війні на користь України. Також він додав, що після 2 років повномасштабної війни близько 26% території все ще перебувають під окупацією, але російська армія не має змоги значно просуватися уперед. Згодом в Офісі президента зазначили, що в інтерв'ю Володимира Зеленського італійському телеканалу «Рей» йшлося не про патову ситуацію на фронті, а про стагнацію. Тому прес-секретар глави держави Сергій Никифоров закликав ЗМІ точніше добирати формулювання, щоб не підтримувати деструктивні наративи. Адже окрім певних труднощів на полі бою, є й чимало успіхів, зокрема в морі. Щодо підтримки США України, Зеленський висловив сподівання, що вибори президента Америки жодним чином не вплинуть на допомогу Україні. Максим Турчинський, телеканал НТА.